В Італії потрапив у ДТП автобус з українцями. Інцидент стався ввечері близько 20-ї години на трасі А4, що пролягає від Венеції до Трієста в районі міста Латізана. Автобус із близько 30 українськими туристами, які мали повертатися додому, зіткнувся із польською фурою із фруктами та овочами. Постраждали 15 осіб, 7 з них – діти. Одну жінку і 2 неповнолітніх у серйозному стані евакуювали гелікоптерами до лікарень в Удіне та Трієст. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.